Я ж спостерігаю за знаками, мені вони дуже подобаються. І ну, справа в тому, що за місяць або за півтора до початку війни покінчив з собою один з ідеологів російського фашизму. Такий товстий, пам'ятаєте, він з вікна випав. Проскурін. Так. Так, покінчив з собою, і, тобто російський фашист валявся голий на асфальті сірому московському. Потім була заява Жириновського: ми переможемо, або я здохну. Це реально, це не жарт. І Жириновський помер. Це була його заява там місячної давності. От, і він помер. От мені здається, що Красовський, смерть Красовського, це буде символом розвалу, да, навіть не остаточної нашої перемоги, а розвалу Росії. Він, як людина нервова і причетна до певних інформаційних потоків, до людини, яка має можливість отримувати інформацію з перших дуб, от, він відчує це і зрозуміє набагато раніше, ніж це відчують і зрозуміють пересічні росіяни. І тому він просто вкоротить собі віку. Це стане поразка Росії в цій війні, стане і наступний розвал Росії, тому що ми розуміємо, що за поразкою Росії йде її розвал, її розпад. Він відчує це, і він цього не витримає і вкоротить собі віку.